Ось цей старий корпус лікарні імені Мечникова звели ще у 18 столітті. Тоді він став епіцентром боротьби із епідеміями в Катеринославі. Перший стаціонарний медзаклад став пристанищем для сотень хворих на холеру. Цей корпус був якраз побудований в 1845 році, за три роки до епідемії холери, триповерховий. Ну, на жаль, це було капля в морі для населення губернії. Тут було всього лише 240 ліжок, працювало 30 лікарів. У Катеринослав холера поверталася тричі. Причинами її поширення були відсутність очищення води і каналізації та низький рівень гігієни. У 18-му та на початку 19-го сторіччя холера забрала життя п'ятої частини населення міста. Найстрашніша епідемія холери спостерігалась з 1848-49 року. Вона лютувала практично рік. І вона запам'яталася мешканцям, що про неї розповідали навіть через 40-50 років. А на початку 20-го століття в Катеринославі спалахнула епідемія тифу. Ним перехворіли понад 50 тисяч мешканців. Для боротьби з такими інфекціями тоді не існувало ані вакцин, ані антибіотиків. Тому виживали ті, хто мав міцний імунітет та дотримувався правил карантину. Оскільки не було ще ні учення о сыворотках, не было специфических вакцин, не было антибиотиков. Лечили эти заболевания симптоматически и лечили карантинными мероприятиями. Про эпидемии тих часів розповідають експонати історичного музею Дніпра. Тут і хірургічні інструменти лікаря, і аптечна скриня, і навіть макет медсестри. А ось на цьому фото тодішній очільник Катеринослава. Він також став жертвою холери. Зберігається портрет людини, яка загинула від епідемії. Це колишній міський голова. Тобто, говорячи сучасною мовою, мер міста Федір Сафронович Дуб. Він був не просто чиновником, він був великий меценат, за свої кошти побудував Троїцький нині кафедральний собор. Сучасна коронавірусна інфекція не така підступна, як холера або чума, кажуть сучасні інфекціоністи. Втім, небезпечніша щодо розповсюдження. Вірус, який був в Китаї, це немножко не той вірус, який потім розбушувався, допустимо, в Італії. Потому что он постоянно изменяется, он очень изменчив. И вот этим отличаются такие эпидемии от классических эпидемий Средневековья. Пандемия коронавируса – нова сторінка в історії не тільки Дніпра, а й всього світу. Як ми подолаємо цю хворобу, покаже час. Однак COVID-19 змінить хід історії, вплине на економіку та позначиться на нашій свідомості. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».